Ідея оздоблення архікатедрального собору Тернополя виникла ще 2 роки тому. Тоді священнослужителі мудрували, чим саме заповнити ніші 1-го та 2-го ярусів фасаду храму. Фігури святих мали б бути символічними і прив'язаними до Тернополя. Тому вирішили замовити та встановити на нижньому ярусі фігуру Матері Божої з Ісусом на руках та святої Теклі. Ми знаємо, що архікатедральний собор є посвячений Пресвятій Богородиці, а саме святу непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. По правій стороні від Пресвятої Богородиці на 1-му ярусі є скульптура святої Теклі, яка є покровителькою міста Тернополя. На 2-му ярусі фасаду архікатедрального собору над фігурою Пресвятої Богородиці розмістять архангела Гавриїла. Він символізуватиме благовіщення, розповідає отець Андрій Романків. Над скульптурою святої Теклі буде фігура архистратига Михаїла. Архістратиг Михаїл був небесним покровителем 1-го єпископа Тернопільської єпархії після часів переслідування владики Михаїла Сабриги. Отже, ми хотіли також увіковічити пам'ять 1-го єпископа, утвореної Тернопільської, пізніше Тернопільсько-Зборівської єпархії владики Михаїла Сабриги. Таким чином нам сьогодні вже вдалося практично реалізувати ці скульптури і сподіємося, що вони будуть також добре розміщені на своє стале місце. Фігури впродовж року виготовляв скульптор Роман Вільгушинський за сприяння тернопільського мецената Степана Гирила. Урочисте освячення нових скульптур заплановане на свято архістратига Михаїла 21 листопада. У планах після богослужіння за допомогою спеціальної вишки священик підніметься на потрібну висоту і освятить нові скульптури.